Друзі, вітаю на каналі «Сільське життя в Україні». З вами Світлана. Сьогодні у нас вівторок і почався робочий день. Зараз будемо годувати малят, когось доїти. Ось. А що ти не подвіг? Подвіг. Да вони голодні, мать. Да, ще вони хотів. Ханна сьогодні проголодалась так, що вже апетит хороший. Молодець. То я вже переживала, що ми робити з нею будемо. Аж навколішки стає. А це чудо у нас таке ось. О, чудо таке мале. Лежить собі. Біляшик викопаний. Біляшик. Треба біляшику сказати, що він папою став. Це його перша дочка. Заглядають, заглядають. Хто просить їсточки хоче? Хто хотів кушати? Так лишить хотів. А я прийшла до красавиці, щоб її подоїти. Тому що мала не випиває все молоко. І воно застоюється. Нам таке не треба. Вранці ми пробували доїти, а потім відпустили зефірку, то вона пила і нічого, так їй все добре. Красавиця не хоче давати молоко, тримає для своєї малечі. Вон вім'я повне. У вас було таке, друзі? Якщо було, пишіть, що робить. Вім'я повне. А не дає. А не дає. Ну все, видоїла скільки могла, там де вона мені дала. І якраз вистачило для цих двох козочок, бо я тільки дві пляшечки приготувала. Прийшла. Люблять стрибати на стільчик. Така погода, болото. Кажу Легові, треба вже тут трошки чистити, бо брудно. І він каже, хай трошки висохне, бо все таке стоїть в болоті і куди нема як пройти там, де вивозив він. Тут у нас, де козочки маленькі, то все сіном закладено, то все добре. А тут ось страхіття, що робиться. Я так повідчищала трохи, скільки могла, а то все стоїть болото. Ой, сіно їдять. На всі зуби жують. Оце Ханночка вже заїдає молочко своє. Да, попила? Ходить біля Марусі. Де Маруся, там і вона. Вони якось так гуртуються. Ці, що вже звикли, що годуються, що кози їх годують, вони якось разом ходять. А ця малеча ходить позаду. О. Хто це тут у нас? Діна прийшла. Ти прийшла до мене? Оце вечеря наших курочок. Яйця. Думала, їх буду викидати. Але потім мені порекомендували зварити і дати. І вони їдять. Буде їм користь. Насипала курочкам трошки смакоти і хочу побачити, що там роблять наші козенята.
Там у них лампочка горить зараз. Ну, приголодалися, да? Я там їм увімкнула оцю червону. Так вони нагрілися, такі тепленькі. Вже їсти хочуть. Прикрутила сюди замість тої, що була. Вона, правда, була тут, а я не хотіла, щоб вона гріла ці ясла. То прикрутила, зробила так сюди. Де вони? Вони тут лежали, бо сьогодні прохолодно, 3 градуси тепла. А в нас же малята такі тут. Їм треба тепло. Дівочки мої, хлопчики мої. Все. Не стрибаємо. Все добре. Все до вечері залишилося. У нас 2 годинки. Так що потерпіть трошки. Прийду, погодую вас. Виходили вже всі на двір, дихати свіжим повітрям. Маруся, Ханна біля Марусі, вона від неї не відходить. В болоті такі всі. Да, хто в болоті? Хочуть вони бути в свіжому повітрі, та що ж їм сидіти тільки там. Тут у них водичка є, сіно є, все необхідне у них є. Так що до вечора, друзі.